Сьогодні на полігоні, що в мікрорайоні Раково, розпочався чемпіонат України з практичної стрільби. Вид зброї – карабін. Це перший матч України, який проводить Федерація практичної стрільби України під егідою Міністерства молоді і спорту України. Почалися вони сьогодні з приматчя, в якому беруть участь судді і спортсмени Хмельницької області, а продовжуватимуть у суботу і неділю. А будуть продовжатися суботу і воскресіння. Учасник змагань Олексій Червінський розповів, практична стрільба є безпечним видом спорту. І за всі роки не було жодного нещасного випадку, каже Олексій Червінський. Приймає участь в хмельницькій команді на цих змаганнях дуже інтересних з практичної стрільби. Це Кубок України, який проводиться вперше в Федерації України, проводиться саме у Хмельницькому. Нам дуже приємно, що нам довірили його прийняти. Зараз у нас йдуть соревнування по карабіну, воно називається. Це так називаємо, вибачте за русизм, огражданінна зброя, тобто таке як мисливський карабін, це тобто зброя, яка може на базі, наприклад, автомата Калашникова чи там карабіну М-16, вона приведена до такого стану, що вона може згідно чинного законодавства стріляти тільки одиночними пострілами. Практична стрільба, вона дуже багато років в цьому світі. Казали така цифра, що десь близько 240 тисяч людей в світі нею займається. І ніколи в світі ні одного нещасного випадку. Тому перше, що робиться на всіх цих змаганнях і тренуваннях, це безпека. На змагання України з практичної стрільби вид зброї карабін зібралося більше 80 учасників з різних регіонів України, каже головний суддя змагань України з практичної стрільби Олег Петров. Саме цей вид зброї не має вікових обмежень, зазначає Олег Петров. Близько десь 80 з 12 регіонів України. Київ, Київська область, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Хмельницький, дуже гарна ваша команда представлена тут. Львів, Івано-Франківськ. Вікові обмежень у нас практично немає. У нас є такі вікові категорії, тобто юніорська категорія – це до 21 року, потім де у нас категорія якби overall, по-англійськи, по-нашому це загальна категорія, вона до 50 років. З 50 років до 60 років – це категорія сеньор, а 60 років, до тих пір, поки там руки тримають зброю, це категорія суперсеньор. Триватимуть змагання до 28 жовтня. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.